patients, not because of the gunshot itself, but because of possible infection of tissue and other foreign substances that get introduced to the body with the gunshot. Наприклад, як дослідження показують, якщо ми просто дамо антибіотиками, вони в більшості випадків можуть навіть бути недієвими. Але якщо ми прочистимо рану і дамо антибіотики, у майже 100% випадків все буде дієво. Так розповідає про методи роботи з пацієнтом у польових умовах парамедик Флоріан Шміцберг. Каже, приїхав в Україну, щоб поділитися своїми знаннями та культурою медичного лікування з місцевими медиками. The sad reality is that these doctors are pediatricians. Найбільш жахливим є те, що ці лікарі є педіатрами, і зазвичай вони не мають відношення до будь-якого типу вогнепальних поранень чи поранень, отриманих в результаті вибухів. Але сумна реалія говорить про те, що сьогодні вони мають давати раду цьому. Більшість питань було, як можна допомогти саме жертвам ось таких нетипових для нашої країни вибухів та вогнепальних поранень. Усі дуже схвильовані, всі дуже переживають, тому що вони можуть стикнутися з такими типами поранень, з такими пацієнтами. Про лікування черепно-мозкових травм під час війни розповідала лікарям Каша Хемптон. Мова йшла про використання ультразвуку не тільки радіологами, але й всіма лікарями. І для лікарів у нас в лікарні це була така новина. Для них було цікаво почути, як вони можуть використовувати ультразвук для надання надзвичайної педіатричної допомоги пацієнтам. І саме використання ультразвуку – це те, що може бути важливим для лікування педіатричних пацієнтів в тих умовах, коли інфраструктура лікарні буде знищена. Такий метод застосовується військовими медиками, які змушені працювати за стінами лікарень. Слухачка семінару, неонатологиня Олена Гарбар каже, лікарі, які ведуть заняття, були на місці активних бойових дій. Вони, розповідає лікарка, дають практичні поради, як працювати в екстремальних умовах. Якщо ми працюємо командою, коли поступає група поранених дітей, наприклад, або людей, ми ділимося на частини. Хтось відповідає за розподіл, за сортування, хтось вже паралельно надає або реанімаційну допомогу, робить там непрямий масаж серця, хтось вже паралельно думає про інфузійну терапію. Чітко нам дають поради практичні. Багато українських лікарів, каже волонтер зі Львова Богдан, ще не зіштовхнулися з ситуаціями, в яких мають досвід американські медики. Це кульові поранення, це вибухи, це велика кількість жертв і як із цим поратися. Це в ситуації, коли мова йде про ураження біологічною зброєю. Насправді, у критичній ситуації, коли мова йде про те, буде йти про те, що потрібно рятувати людське життя, кожен, хто лікар, кожен, хто медик, повинен взятися до справи. І тут будуть необхідні вже ті знання, якими, власне, діляться наші американські друзі. За словами Богдана, і наші медики, і американські добре розуміють одне одного, коли мова йде про специфічну медичну термінологію. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.